Ви думаєте, що в нас децентралізація прийшла? Що ми з вами приймаємо бюджет? Та ми голосуємо за те, що нам держава довела. Ні одної цифри до того. Я не думаю, ви ж це не можна закрити. Там 700 дітей туди ходить, люди добрі. Це куди? То, що буде на вулиці. Куди? Буде когось бити, буде робити якісь гадки. Ви внесете, коли будемо голосувати, зараз хвилиночку, ви внесете, подумайте трошки, пропозиції. За рахунок чого фінансувати цей? Ми вас дуже добре розуміємо, що складна ситуація. Три позашкільні установи в вашому місті, вони припиняють своє існування. Раніше виступали начальник управління освіти, вони мали, вони хвалилися тим, що дійсно у нас є 5 позашкільних установ, ми маємо чим гордитися. Зараз ми не будемо мати чим гордитися. Дійсно, після школи дітям не буде мати де піти. У нас збільшиться злочинність, збільшиться наркоманія. Ми маємо над цим подумати. Які шляхи вирішення ми пропонуємо? Ми будемо виконувати роль зелених мозків. Всі ці заклади ліквідовуються як по фінансуванню із бюджету. От 2 місяці попередження, що воно ліквідовується, 2 місяці кожному закладу буде поставлена задача, що ми вам передаємо в оренду за 1 гривню на рік. За 1 гривню ми не маємо права реалізації цих об'єктів, тобто ніщо не передбачається на аукціон і продаж. Продумайте, може ви зможете проводити там і інші види діяльності. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову. Але сьогодні, якщо не буде пропозиції, що скоротити 2 садика або таку-то суму зекономити із сфери освіти, значить позашкільну освіту ми отримувати не будемо. Тепер хтось сказав з бюджету. Бюджет не резинує.